біля Жулянського моста. От, там буде і Солом'янка, і Нівки, і Святошина, потім Вишнева, Тарасовка, Боярка, Петропавловка, Софіївка, все присутні. Петрівське, так. Да. З Боярки будуть люди, там хор інвалідів буде, де там теж по безпреділу віджимають приміщення, потім їм хочуть вже знову здати в оренду. І всі вівторок на 10-ту ранку там збираються, і вже письма ми розіслали. Вимоги ті ж самі, кого запрошувати, ті ж самі люди. Тобто ми цього не писали, бо вони всі в курсі, бо ми вже один раз їх попереджували. Але два місяці назад ми вже їм послали бумаги, що ми знову устроїмо мирну ходу. Тобто опять буде кіловат звука, я привезу туди. Ні, зараз буде трошки інакше, бо вибори усе на носу. Так. Да. І тоді я думаю, що вони знову туди поприбігають, бо ми будемо вже не так, як у того я постійно говорив, бо я можу говорити. Але я хочу, щоб люди ініціативні від кожного міста особисто виходили, давали інтерв'ю і говорили в мікрофон, що яка у вас проблема, яка у нас, яка по Петропавловці, по Софіївці. Кожен свого города, розумієте? Бо воно вроді би як і гарно, але якщо буде тільки з одного города, вони тільки одного города коснуться. А як буде з усіх, і кожен виступає і говорить за свою проблему, тоді вони поймуть, що люди об'єдналися, не обов'язково йти на Майдан, ночувати в тих палатках. А можна ходити по всій Україні, по всім пішохідним переходам. І ми це будемо говорити на камеру, щоб приєднатися, устроїти мирні ходи по всій країні, і нас нарешті почуть, бо та влада, яка зараз є, нічого не робить для людей. І тому давайте, якщо я вас приглашаю всіх прийти, будь ласка, якщо ви в змозі прийти туди, до Жулянського моста. Як години? На 10-ту ранку вже треба буде. Це вам дорога, зупинка, якщо ви сідаєте, називається СУП. І це перед самим Жулянським мостом. Це там Вольва Моторс, там Новус є, там Стоянка. І ми там будемо. Сергій Сарнавський. Ось, да. І ми там будемо знімати теж на свою камеру, це потім будемо по Фейсбуку розкручувати, по Ютубу, по Контакті, це все будемо розставляти людям, і щоб вони приєдналися. І перед самими виборами ми знову зробимо іще одну акцію, щоб вони все конкретно почули, що реально поки ті влади і нічого не дають. Дерибанять землю, людям життя не дають. А пропозиції, які ви даєте, взагалі, ну, пішохідні переходи – це добре, а в кабінети заходити? До нас приїдуть представники, кому ми вже повідомляли. Це там Шокін, Ложкін, Аваков, Яценюк. І ми їм будемо повідомляти. Наприклад, з Горівки у вас така проблема. Ви окремо, да, от як мені з Міністерства юстиції прислали, що судді – це незаконно утворене, так? Отак ми будемо від кожного міста надавати документи, що от Горінка така та проблема, розписали все, підписи подали Міністерство юстиції або в Кабінет міністрів, Вишнево, таке там, Петропавловка, таке там. І від кожного зустрічаємося всі з ініціативної групи Костяк і заходимо там 20 населених пунктів, зайшло 20 чоловік, ось, будь ласка, один. І пішов, і дивився на нього. Другий зайшов, третій зайшов. І вони побачать, що люди об'єдналися, як на Майдані, розумієте? А ми це все будемо в мікрофон говорити. Тоді воно буде якийсь дійсно резонансний такий ефект. Бо нічого іншого немає. Бачите, за те, що я зупиняю забудову, мене вирішили заховати на 5 років. І в газетах писалися, і в Верховній Раді відкривалися. Тому якби я цього не боюся. Законні господарські діяльності. Перекривали свалку, там також прокуратура знайшлася, суб'єкт у хазяйстві, у мене є фотографії з того пікетування. 3 години горинські депутати пікетували свалку нашу, звали ще так зване підприємство рекультивація. Так? Ну і закінчилось тим, що почали на активістів тиснути прокуратура району, скільки, як ви кажете, схвачено вже там все було на високому рівні. Так? І ця акція не вдалася, так? Оскільки неграмотно було Тетяна Миколаївна свій час. Юридичні дуги, вже у нас похватилася, але вже складно було повернутися в цю ситуацію. Тому це треба буде освітити всю проблему. Тобто, я прошу, говорю, що тільки воля громади, чим більше людей залучиться до цієї справи, так, а як ми можемо залучити? От сьогодні виступ я хотів би дати слово Софіївській.